25 травня 1183-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Вітаю. Перетворений на військову базу після анексії, Крим створює загрозу всім країнам НАТО. Про це під час зустрічі з прем'єр-міністром Баварії Горстом Зеєргофером заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він нагадав, що санкції проти Російської Федерації були введені як покарання за порушення міжнародного права, анексію і вторгнення на територію України. При цьому, за словами прем'єра, щодня російські війська від 50 до 100 разів обстрілюють українські позиції в зоні проведення АТО. Я завжди привожу приклад, що український Крим – це був прекрасний курорт, в якому тимчасово розміщувалась військова база Росії. Але в 2017 році вони мали забрати свій флот до себе додому. Але зараз вони знаходяться там, і сьогодні Крим від курорта перетворився на надпотужну військову базу, яка створює загрози не Україні, а всім країнам НАТО, цивілізованого світу. Антикорупційна операція. Печерський райсуд Києва відпустив під заставу екс-голів ДПС Луганщини Олександра Антипова та Полтавщини Володимира Задорожного. Вчора вранці їх затримали в рамках масштабних обшуків та затримань колишніх очільників податкових по всій Україні. Їх звинувачують в розкраданні державних коштів, зловживанні службовим становищем та участі у злочинній організації. Правоохоронці провели 454 обшуки в 15 областях і затримали 23 діючих і колишніх керівників податкової служби. Під час затримання у Олександра Антипова було вилучено грошей на суму 3,8 мільйона доларів. Його звинувачували в розкраданні державних коштів на суму понад 6 мільярдів гривень. Прокуратура просила 60 діб арешту з альтернативою внесення застави в розмірі 200 мільйонів гривень. Олександр Антипов, спілкуючись з журналістами, заявив, що в нього такої суми немає і вини своєї не визнає. Я абсолютно не винен в цих справах, які зараз, як кажуть, приділені. Крім службової діяльності, я і моя сім'я займалися бізнесом до останнього часу. Рішенням суду Олександр Антипов був звільнений під заставу 15 мільйонів гривень, яку він має сплатити протягом 5 діб. Антипов зобов'язаний носити електронний браслет та здати закордонні паспорти на 2 місяці. За словами прокурора Савчака, сума, внесена в обвинуваченні Антипову, не найбільша з числа затриманих посадовців. Є підозрювані, які визначено розмір застави понад 350 мільйонів. Ляля Озерчук, Олексій Шандра, Заман, АТР. Ще один затриманий фіскал сьогодні вночі вийшов під заставу в 1 мільйон гривень. Суд відпустив колишнього начальника Дарницької податкової адміністрації в Києві Юрія Кравченка. На те, щоб внести гроші у Кравченка 5 днів, якщо заставу не буде внесено, прокуратура може звернутися до суду для зміни запобіжного заходу. Щонайменше 3 людини загинули внаслідок теракту в столиці Індонезії Джакарті. Ще 10 були поранені. Вибухи прогриміли біля 9-ї вечора на автобусній зупинці. 2 смертника підірвали себе з інтервалом в 5 хвилин. 3 загиблих та 5 поранених поліцейські, інші поранені – це цивільні особи. За останні 1,5 року угрупування «Ісламська держава» здійснили в Індонезії цілу низку терористичних нападів. В одному з кварталів Манчестера у Великій Британії пройшла спецоперація правоохоронців. Аматор зафіксував її на відео і виклав в інтернет. Поліцейський спецназ, озброєний автоматами, оточує, а потім вривається в житловий багатоквартирний будинок в центрі міста. У вівторок поліція затримала одного підозрюваного по справі про теракт на Манчестер-арені. В середу були затримані ще 3. Теракт в Манчестері скоїв 22-річний Салман Абедів, вважає поліція. Він народився у Великій Британії в родині біженців з Лівії. Расследование продвигается вперед. Были произведены несколько арестов, и эта работа продолжается. Мы подошли к критическому уровню в том, что касается террористической угрозы. Сегодня по просьбе полиции на улице были выведены дополнительно 984 военных. Они будут работать в Лондоне и, если потребуется, в других частях страны. Акція до річниці викрадення кримсько-татарського активіста Ервіна Ібрагімова відбулася під посольством Російської Федерації в Україні. Як це було? Дивіться далі у сюжеті. Акція розпочалась 10-хвилинним фільмом «Рік без Ервіна». Ось кадри із фільму. В Криму зник член меджлісу. Невідомі зупиняють авто Ервіна Ібрагімова і намагаються посадити хлопця в мікроавтобус. Він спробує втекти. Ервіна виловлюють і закидують в машину. Автівка виїжджає в бік Бахчисарайського водосховища. Саме такими є кадри викрадення Ервіна Ібрагімова в Криму.
Гаяні Юксель довелось не тільки працювати з Ервіном, а й знати особисто. Жінка з сумом згадує про Ібрагімова. Таку людину потрібно було ще пошукати. Вы знаете, в нем не было никакого высокомерия, какого-то чванства или какого-то зазнайства, потому что многие люди, к сожалению, от получения должностей теряют вот эту вот реальность, и в них появляются такие не очень хорошие качества. В Эрвине этого не было. Он каким был обычным крымским татарином, очень воспитанным, очень деликатным, таким и остался. Акт залякування. Саме таким мотивом було викрадення Ібрагімова, вважає жінка. Это такая демонстрация крымским татарам того, что с ними может быть из-за их социальной позиции, из-за их гражданской позиции. Батько Ервіна, Умер Ібрагімов, дякує всім, хто долучився до акції. Спілкування з ним відбувається онлайн через скайп. В голосі мужчини чути сльози. Живу, честно говоря, одной надеждой. Окрім Ервіна, на акції згадують про інших зниклих. На цих табличках імена усіх, хто пропав безвісти в Криму. За словами активістки організації «Кримсос» Євгенії Андріюк, це вже не перший раз, коли вони виходять на акції. Проте від російської сторони ніякої реакції вони так і не отримали. К сожалению, никакой там официальной реакции, которой мы бы хотели. Например, мы в самый первый раз, когда вышли, отправили также официальное письмо в посольство и консулу Российской Федерации здесь с тем, чтобы вот происходят такие случаи, объясните, что происходит. К сожалению, никакого ответа на то письмо мы и не получили, так же, как и на другие подобные письма, которые мы отправляли в государственные органы России. Акція тривала близько години. За словами організаторів, вони будуть виходити на такі події доти, всі зниклі не знайдуться. Діана Матвіїв, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Зруйнована казка. Виставка з такою назвою в рамках міжмузейного проєкту «Чумацький шлях» проходить зараз в музеї української діаспори. Сімейні фотографії та архівні документи про життя Керемли до депортації, їх боротьба за повернення додому у радянські часи, поєднані з творами сучасних українських митців. Таміла Ібраїм розповідає, її бабуся була депортована разом з 4 дітьми, а дідусю-фронтовику дали 3 доби, щоб залишити Крим. На тот момент мой дедушка, он был на войне, он прошел войну полностью, начиная с Финской, дошел до Берлина, до самой победы, тоже был раненый, контуженный, с наградами вернулся в Крым, в Симферополь, где он жил. Ему, естественно, как и многим ветеранам, комендант дал 3 суток на то, чтобы покинуть территорию Крыма. У вигнанні рідні Таміли продовжували боротьбу за повернення додому. На цій світлині її дідусь разом з іншими активістами у 1965 році поїхали до Москви. На этой фотографии ветераны Второй мировой войны. Там есть и мужчины, и женщины, которые прошли войну. И вот вместе с Амитханом Султаном, во главе с ним, они приехали в Москву с обращением ЦК о том, что восстановление наших прав и восстановление справедливости. А це справжнє свідоцтво про народження рідних Таміли. Ось це видане в 1940 році. Воно виписане кримсько-татарською мовою, латинськими літерами. А це свідоцтво 41-го року, вже кирилицею. В 95-му році Таміла отримала витяг з архівної справи НКВС про опис майна родини на наступний день після депортації. 1 корова, 1 теля, 3 ягнят, ячмінь, дім, сарай, лопата, шафа. На стендах сімейні світлини ще 3 кримсько-татарських родин. Історія цієї родини може здатися типовою. Наприклад, бабуся Шамільова Фатіма, вона померла в потязі під час депортації, а натомість її дочка Шамільова Гульнар, вона вижила. І на цих 2 колажах ми можемо бачити історію цієї родини спочатку в Узбекистані, а потім в Криму. Вони отримали можливість досить рано повернутися в Крим, в 67-му році. На цих світлинах ми можемо бачити історію їхньої боротьби в Криму за право жити там. Цим є цікаві ці світлини. І голова цього роду Лютвій Бекіров, навіть вже в Криму він потерпав від переслідувань в радянської влади, двічі він був засуджений. На світлинах 87-го року чергові акції національного спротиву кримських татар у радянські часи. Серед учасників дружина Мустафи Джамілєва Сафінар. Ескізи архітектора Ірфана Шемсетдінова перемогли у міжнародному конкурсі на пам'ятник депортації кримських татар, але він так і не був встановлений у Криму. Історичні експонати виставки поєднані з мистецтвом сучасності. Художні твори українських митців вступають в діалог з родинними архівами Керемли, створюючи міст між минулим та майбутнім, кажуть організатори. Ці твори відображають винищення культурного середовища сучасного Криму. Витіснення кримського корінного народу привело не заміщення це
російською культурою. Ми показуємо те, що приїхала досить необразована спільнота, яка використовувала Крим найперше в якості військової бази, а по-друге в якості дачі. Боротьба кримських татар за Крим продовжується. Старше покоління заповідає її нащадкам. Мы всю жизнь свою отдали на возвращение в Крым. Мы будем умирать здесь. Неважно, что здесь будет происходить, мы все равно здесь. И было сказано, что теперь это ваша задача. Виставка в музеї української діаспори триватиме до 16 червня. Ляля Озерчук, Асан Емінов, Заман, АТР. На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Бугунь». Наступний випуск «Заман» зі Скебнером Меметовим о 17-й годині. Дивитися наш телеканал можна, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Залишайтеся з АТР.